У нас очень дружеские, хорошие отношения соседские, поэтому я думаю, их надо развивать и приумножать. Мне особенно приятно, что наши города, Кишинев и Одесса, побратимы. Это было давно и как бы на протяжении вот этого периода смогли достичь хорошего взаимодействия между городами. Для нас, для Молдовы, очень важно, что в Одесскую область, в городе Одесса, наши граждане приезжают, ну, можно сказать, как в родные какие-то места. Многие, вот южная часть Молдовы, ближе в Одессу приехать, чем в Кишинев. И это является тем залогом углубления наших двусторонних отношений между Молдовой и Украиной, и в частности между регионами, между городом Кишиневом и Одессой. Мощение. А если говорят, вот в Одессе деревья, мол, сыр, вообще деревья. Ну, а сейчас, да, сейчас. Да, спасибо большое. Сьогодні відбулася зустріч консула Республіки Молдова в Одесі Івана Чорного з одеським міським головою Геннадієм Трухановим. Це, можна сказати, за час перебування Івана Чорного перша така офіційна зустріч з міським головою. Вона мала б звичайний протокольний характер, але у нас дійсно багато питань взаємодії. І сьогодні знаковий характер в тому, що було підписано 20 квітня, було підписано договір про оренду землі для розміщення консульства Республіки Молдова в Одесі. Справа в тому, що будівля консульства Республіки Молдова розташована в курортному районі міста Одеса, і в молдовської сторони були побоювання того, що землю, нерухомість можуть якимось чином різні люди забрати, привласнити. Разом з тим, Міністерство закордонних справ України, у тому числі представництво Міністерства закордонних справ України в Одесі, взяло під щільний контроль цей процес. І дуже дякуємо одеському міському голові Геннадію Труханову за те, що він також особисто контролював весь процес. І спільними зусиллями ми довели цю справу до успішного завершення. Було завершено оформлення проєкту землеустрою і підписано договір оренди земельної ділянки для розміщення консульства Республіки Молдова на 49 років. Ми підписали з мером міста Одеси контракт на оренду участка землі, де розположено здание консульства Республіки Молдова в Одесі. Этот вопрос очень важен для Республіки Молдова, так как объект, само здание консульства Республики Молдова является собственностью нашей страны. И этот вопрос действительно было сложно решить по той причине, что он находился, значит, в составе другого объекта. На протяжении последних лет была проведена работа по созданию отдельного, значит, объекта недвижимости. Были приведены все нормативные акты в соответствующий порядок для того, чтобы мы смогли, значит, оформить и привести в соответствующее юридическое состояние консульство Республики Молдова для того, чтобы оно функционировало здесь, в Одессе, на том участке, где она находится.